Вітаю в програмі «Очі». З нами ви дізнаєтесь усю оперативну, чесну інформацію про події цього дня. А саме… Саакашвілі у Львові. Одеський очільник розповів, як розвивати українську культуру. Треба зрозуміти, з яким багатством країна володіє. Курсанти Академії сухопутних військ склали присягу. Прийняв присягу. Я дуже щасливий. Так. Рельєфна Україна для незрячих. Дуже якісно. Воно не затреться ще й до того. Львівська естрада прощається з музикантом пікардійської терції Іваном Вощиною. Відомого пікардійця не стало 5 вересня, відразу після концерту у Луцьку. У барабанщика зненацька зупинилося серце. Врятувати чоловіка медики не встигли. Музикант був незмінним учасником гурту «Пікардійська терція» понад 30 років, визнаним ударником Львівщини. До своїх 58 років Іван Вощина не дожив лише 3 години. Іван Вощина кожен концерт грав, мов, востаннє. Однак цей виступ у Луцьку й справді виявився фатальним. Гучні овації вмить змінилися на рев сирен швидкої допомоги. У гримерці музиканту стало зле. Він втратив свідомість, зупинилося серце. Відтак останні хвилини життя музикант провів на улюбленій сцені. Все минає, все минає. Жовті стрічки. Музика жила у серці Івана Вовчини ще з армійських лав. Свій творчий шлях він починав з військового оркестру. Потім підігравав на різних заходах, працював у відомих львівських гуртах. І своєю відвертістю та професіоналізмом повсякчас вирізнався серед інших. Це був у Львові найкращий перкусіоніст. Тобто з пікардійської терці він грав на такі барабани-бонги, так, маленькі барабанчики, шумові інструменти, маракаси, отакі от. Був найкращий у Львові. За словами друзів, Вощина ніколи не втомлювався на репетиціях та виступах, не скаржився і на самопочуття. Одночасно грав у пікардійській терці, гурті «Мандри», був хедлайнером проєкту «Івасюк». На сцені, коли був Іван, вдавався концерт. Кожний концерт, кожний виступ було святом. Це львівський Нью-Джерсі, його знала вся Україна. Де б він не виступав, казали, що всі запам'ятовували. Група була з 10 чоловік, а пам'ятали одного Івана. Колеги-пікардійці кажуть, кожен концерт з Іваном спричиняв фурор серед глядачів. І навіть спокійні композиції гурту не стримували природнього запалу музиканта. Навіть такі були концерти, що просто попри нас приходили з квітами і до Івана, всі квіти всі Івану. Дуже любили всі, поважали. Дуже він такий був сонячний, веселий. Деколи бувало таке, що от він стояв ззаду, так, нас. У нього, ну, у нас постановка така, що ми спереду, а він ззаду. Тобто, і коли, тобто, місцями навіть ми працювали на нього, а не він на нас. І лише вдома запальний та енергійний Вощина перетворювався у турботливого і люблячого батька та чоловіка. Однак побувати на весіллі свого сина він так і не встиг. Він дбав за сім'ю однозначно. Він був прекрасним батьком, прекрасним сім'янином був. Прощалися з музикантом так, як він звик на сцені за життя – палко і віддано. Наталя Кулик, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. Міхаїл Саакашвілі розповів львів'янам, хто гальмує розвиток української культури. Голова Одеської облдержадміністрації прочитав лекцію на Конгресі культури Східного партнерства у стінах Франкового університету. Саакашвілі зізнався, він відверто заздрить Львову, адже лише тут уміють користуватися своїм історичним багатством. І пообіцяв, що за декілька років Одеса наздожене в цьому Галичину. За словами екс-президента Грузії, Україна вже готова бути провідною європейською країною, якби не одне «але». Власки вообще не понимает, насколько интересна, важна и привлекательна Украина в культурном, общечеловеческом смысле. Я часто слушаю эти споры в Киеве, я просто поражаюсь, когда, что люди не знают свою собственную страну, не знают, на каком богатстве они сидят. Понад 600 курсантів Академії сухопутних військ цими вихідними склали присягу на вірність Україні. Ці хлопці та дівчата щойно встали із-за шкільних парт і вже взяли до рук зброю. Перший марш та військову присягу майбутніх офіцерів бачила Олена Ровенчук. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність. Один за одним майбутні офіцери читають слова присяги. Захищати Україну обіцяє й майбутній піхотинець Владислав. Стати військовим юнак мріяв з дитинства. Щастя, щастя. Я так довго цього чекав і нарешті я вже тут прийняв присягу. Я дуже щасливий. Так. Зараз така ситуація в країні, що потрібні військові, потрібне добре толкове командування. Я вирішив віддати своє, так сказати,
все життя в військовій справі. У цей день вони усі як один, горді, тремтячими руками тримають автомати. Майбутні військові хоч і хвилюються, але присягають. Від своєї мети не відступлять. Стати офіцером і захищати український народ. Захищати Україну та показувати приклад взагалі всім. Хотів захищати батьківщину. Розділити найвідповідальніші хвилини щастя майбутніх захисників батьківщини прийшли і найрідніші. Це якраз ті хвилини, які переживаю. Ну, можливо, чекав я їх все своє життя, щоб гордитись сином. І нарешті я цього дочекався. Цьогорічний набір курсантів – найбільше з часів незалежності України, зізнаються в академії. До того ж, серед молоді є й ті, які вже пройшли випробування війною. Поступило 255 чоловік, які вже приймали участь в АТО. І вони будуть великим прикладом для цих молодих воїнів, для цих молодих курсантів в навчанні, вихованні і виконанні тих завдань, які будуть стояти перед курсантами. Олена Равенчук, Володимир Чобик, програма «Очі на Львів ТБ». Мала гідроенергетика, енергонезалежність чи знищення довкілля. Проблеми будівництва гідроелектростанцій у Карпатському регіоні обговорили екологи, енергетики та експерти Львівської, Закарпатської та Івано-Франківської областей. Долучились й іноземні фахівці. Запевняють, перш ніж перекривати будь-яку річку, потрібно комплексно дослідити усі наслідки. За круглим столом експерти оглянули карту потенційної гідроелектростанції на Львівщині. Нині в області для будівництва малих ГЕС є понад 30 місць. І лише на 19 об'єктах перекриття річок не нашкодить довкіллю, запевняють фахівці. Нарешті місць потрібно провести державну екологічну експертизу, яку, до речі, відмінили ще 2012-го. Ця експертиза зараз не проходиться, а тільки пишеться звіт, рекомендація, як би це мало бути. Там не залучаються ні науковці, ні фахівці. Коли ми подивимося на карту, то значна частина малих ГЕС, наприклад, запропонована не на існуючих якихось підпірних спорудах, а на гірських річках області. Це річки, які мають дуже важливе значення і для охорони природи, тому що ми маємо там і червонокнижні види риб. Львівські чиновники запропонували польським колегам спільно продовжити проект «Мій тато захищає Україну». Програма для дітей бійців АТО триває майже півроку. А відтепер влада хоче, аби захист став міжнародним. Така співпраця дасть змогу малечі не лише відпочити та оздоровитися в Україні, а й ознайомитися із традиціями іншої країни. Окрім того, обласні обранці запропонували гостям із Польщі спільно придумати освітній проект для дітей українських бійців. Про співпрацю між галичанами та польськими воєводствами поговорили під час круглого столу в рамках 4-го українсько-польського форуму партнерства. Діти, учасники АТО, сироти бійців, які загинули в АТО, мали можливість якісно відпочити в канікулярний період, підготуватися до школи. І що теж не менш важливо, це не просто відпочинок, це є конкретна євроінтеграція цих дітей, це їхнє знайомство з своїми ровесниками в Польщі. Україна на помацки. Львівські активісти закупили у сусідній Польщі перші сучасні державні рельєфні мапи. За їх словами, сотні незрячих дітей не мають змоги ані уявити, яка ж вона Україна, ані дізнатись про її адміністративний поділ. А все через те, що особливий рельєфний друк на цупкій поверхні поки що доступний лише за кордоном. Як це обслідує? Ну, стажемо, давай. Шукаємо Євразію. Аби відрізнити Євразію від Америки, незрячі діти найчастіше покладаються на інтуїцію. Адже лише один із кількох глобусів у кабінеті географії має підказки шрифтом Брайля. Та якщо намацати материк, особливі діти таки мають змогу, то яка ж вона Україна? Поки що лише мріють відчути. Вона не маленька, ну це ж найбільша країна Європи. Нема в нас такої карти України, аби вона була гарно розроблена власне для дітей з вадами зору. Такої карти немає. Є фрагментарно, є маленька. Не те, що карти. В Україні поки що немає ані спеціальної техніки, ані особливої технології, аби виготовляти такі мапи. Тож незряча активістка Оксана Потимко взялась розв'язувати проблему. Ще рік тому у Кракові під час гастролей незрячих вокалістів їм вдалося зібрати основну суму на рельєфні карти. Поставили з благодійну скриньку і зібрали кошти. І, власне, за ці кошти ми замовили в Польщі, в студії тифлографіки, надрукувати ось таку адміністративну карту України. Вартість однієї карти – $80. Перший зразок, який передали до Львова, уже оцінили. Дуже якісна. І воно не затреться ще й до того.
Бо тому що якщо на звичайній папері звичайному, то воно 10 людей протре рукою, помацає і воно все затреться і вже потім ніхто не зможе більше дивитися. Тут можна мацати і мацати. Ще 99 рельєфних мап поляки привезуть в Україну спеціально до Дня білої тростини. Тоді й роздадуть їх дітям. Христина Величанська, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ. Такою була інформаційна картина цього дня очима наших кореспондентів. Наші новини вже зможете переглянути на сайті, адреса якого зараз на ваших телеекранах. Залишайтесь з нами, побачимось у наступних випусках.